Про наслідки негоди не з чуток добре знають жителі села Білин Рахівського району. Практично після кожного шквалистого вітру населений пункт залишається знеструмленим. Основна проблема криється в застарілих електричних опорах. 17 вересня буревій у гірських районах Закарпаття повалив дерева, які обірвали лінії електропередач. Внаслідок чого на ранок наступного дня без світла залишився майже весь Рахівський район та кілька сіл у Міжгірському і Тячівському районах. Може бути півднене. Ну, вже якщо велика біда, то де днена. Ну, а це вже більше є. А зараз вже скільки немає? Від неділі вечора. Звісно, що складно, бо все портиться, холодильники, морозилки, дещо і все. Немає нічого, все таке. Під час неструмлення люди змушені користуватися електричними генераторами. А це не надто дешево, зауважують місцеві. ПрАТ «Закарпаття Обленерго» кажуть, їхні працівники прикладають максимум зусиль, щоб якомога швидше відновити енергопостачання для населення. Ну, на жаль, у селі Білина участку 5 кілометрів нам не вдалося зробити реконструкцію цієї лінії. Лінія залишилася на старих дерев'яних опорах, які знаходяться в незадовільному стані. І при таких буревіях, який був нещодавно в нашому районі, стаються такі проблеми. Спеціалісти додають, проблеми з неструмленням можна було уникнути, якби була проведена реконструкція. Тобто, якби старі дерев'яні опори замінили на металеві та залізобетонні. Але є одне але. Мешканці села не дали провести реконструкцію, замінити дерев'яні опори на металеві. І на сьогоднішній день такі тяжкі наслідки саме з-за того, що ці дерев'яні опори не витримали і фактично були зламані. Артем Мартинюк зауважує, все, що потрібно зробити для того, аби мінімізувати випадки відключення електроенергії, це дозвіл жителів Білина на реконструкцію опор. Адже без дозволу Закарпаття Обленерго не може нічого почати робити. Наголосити і звернутися до мешканців Білина, дати можливість провести реконструкцію. І надійність потрібна не нам, а в першу чергу вона потрібна мешканцям Рахівського району. Позиція мешканців мені до кінця не зрозуміло, що вони хочуть досягти своєю незгодою. Ну, деякі з них просто айзато по-закарпатськи, хтось вимагає від нас грошей за проведення реконструкції і дозволу. Ну, на сьогоднішній день вона не є правильною. Сільський голова Білина каже, наразі намагається вести конструктивні діалоги з громадою і знайти шляхи вирішення проблеми. Ми мусимо її вирішити, це питання, ми мусимо сісти за стіл переговорів. Дійсно, за ці роки я знаю, що було певне непорозуміння, але я йду до діалога, і щоб це питання вирішити як найскорішому, як кажуть, часі. Тому що я розумію, що інші населені пункти, можливо, теж і страдають через це. ПрАТ «Закарпаття Обленерго» сподівається, що жителі Білина зрозуміють важливість реконструкції енергомережі в їхньому населеному пункті і нададуть дозвіл. В результаті чого Білин та прилеглі населені пункти не залишатимуться більше без світла.